Друзі, всім привіт! Ми з України. Так що доброго вечора, Україна. Я думаю, що у вас ще зараз вечір, бо ви дивитесь вже ближче к вечору. А я зараз іду шукати Ніку. Десь пішла знову. Десь, мабуть, у неї якийсь хлопець є. Бо щось я в це не вірю. Часто вона виходить, десь спілкується по телефону, дзвонить. Мабуть, мамі дзвонить. Вийшов. Ось вже розібрали, буде тут гараж. Стоїть. Вона була якась спугать. Вона розмовляє. Я ж тобі сказала, що ти. Чого через 10 хвилин? А я прийшов зараз, бо я вже одівся. Ладно, мама, бо прийшов. О! Ні. Воно дуже вкусне. Що це за мороз? Дай я кушу. Давай, тим-тим, я то наберу. Дай попробуй. Я тобі таке саме куплю, давай не буде. Ні, мені треба попробувати. Я вже попробувати знаю. Трошки. Я хотіла без тебе. Ні, мені не треба. Орео. Вкусно, але б я таке не їв би. Пішли. Напиши, я тобі куплю та яка ти будеш. Ні, я зараз не хочу. Реально. Воно, кстати, не дуже смачне. Не варто. Якесь дуже жирне, у мене, блін, печень стане. А погода нормальна, хоча можна було мандалорця не одівати на футбол. А ти тут сиділа на лавочці чи? Я тут зайнята лавочка, просто стояла. А, ти просто стояла? Угу. Ну, нормально. Ні, ну погода сьогодні нормальна, але, блін, не можна було вдіти не футболку, а кофту. Тобі нравиться наш бульвар? А? Бульвар наш нравиться? Да. Реально прикольний. Дуже офігенний, блін. Що Віталік? Віталік зараз переодіне в військову форму, бо він десь на навчаннях там чи щось був. Не знаю. Десь хлопців їздив, стріляв. Я то не поїхав, бо в мене, коротше, спина була. Я не можу, блін. Я вже лежать, коротше, даже не можу. Ось тут дуже вкусна тема, але я не знаю, тобі, блін, можна таку штуку чи ні? Какую? Ну, типа, блін. Ну, якісь от ці всі приколи, коротше, різні всякі. Такі. Ось, бачиш, я Аврора. Бачиш, у нас Аврора. Да. Пішли. Заходь, буду за тобою йти. А потім подивишся, які такі, які кепки. Може ти собі якусь кепку нормальну? Ні, здесь нету нормальних. Чого? Потому що. Не хочеш? Ну дивись. От таку тобі. Какую? Та ладно, я пошуткував. Немає. Ну це мені подобається, що разні всякі приколи продаються. Такі конфети. Ти ж любиш. Ні, візьми собі ось таку. О, це ти лірі такий покупав. Де? Яке? Ментос ти покупав, да? Или, я дуже не купляв. Нам, по-моєму, рекламу десь продав. Ти хочеш купити собаку? Ну візьми, якщо хочеш якийсь кетик. Бери, бери. Ти хочеш? Я от эту розову. Я не тобі, Льоліку беру. Льоліку? Льолік хочу солоденького. Или ось такую. Диви, які конфети. Ні, я такі не люблю конфети. Дивись, чому? Ось, диви, яка класна бутилка, вообще капець. Спортивна. Ти хочеш цю бутилочку? Ні, ну воно мені взагалі зараз не треба. Куди? У мене так спина болить, що я, блін. Ну. Ну, взагалі було б круто. Що круто? Ну, бутилку ще. Ну, это, видишь, такие рыбальческие. Рыбальческие? Рыбальческие. Что это такое? Серветки, наверное. Капсула для прання дитячих речей. Вау! А, классно. Чуешь, это нам малому надо будет, сыну. А это такие штучки, да? Я тебе скажу. Вони, що по цьому красиві. А в чому разниця між обычними капсулами і детскими? Я не знаю. Ось тоже. Ну, ні, звісно. Ну, але ж воно на запах теж чується. Цитрус і свіжість Атлантики. Прикинь? Може можна? Не знаю. Понюхай. Вау, чуєш, класна штука. Може візьмемо, поставимо десь, я не знаю, чи в ванні, чи в туалеті можна поставити. А куди ж ми там його поставимо? Я не знаю. Ну класна штука. Лічечки. Боже мой. Ну що таке, дівчинка? Чуєш? Диви, яка штука. Любові теж такий був, тільки Мішка. Блін, прикольні такі взагалі. Ага. Ну, кстати, було б нормально. Жучок. Зонтик розовий мені подобається купити.
В село? Да. Едем. Едем? Да. Поедем? Если в село, да, поеду. Ну ты понимаешь, что там все очень плохо. Ну и что? И там на диване собака спит, на котором ты хочешь спать. Ну и пофигу, там надо что-то менять. Хочешь, мне надо с собой в село взять? Нет. Ну на дачу где у вас там, в селе? Ну ты будешь? А там жить, если можно, то я поеду. А машину можно поставить? Конечно, в дверь. В дверь? Собака меня не з'їсть? Собака не з'їсть. Ну то все, я можу рижик поїхати. Буде тільки подолазати. Ну, а, може поїхати. Там рижик, він як ти, він любить облизувати, він отак лиже язиком постійно. А мені пофігу, що він лиже, блін. Ну, треба побалакати. Я, конечно, я никогда не красилась в своей жизни тоналкой. Вообще никогда в житті? Mm-mm. Офигеть. Девчата, вы чули, никогда в житті не красилась. Я никогда не красилась тоналкой, не можем достать. Это лаки для, наверное, тех, кто наращивает. Скорее всего. А, да, это для тех, кто наращивает. Ничего себе, тут и такое есть. Угу. Ну, дофига разных. Вау, как я люблю красные. Ну, пошли. Сейчас, уже пошли. Как сказала, купишь меня, так уже кажи, пошли, глянь. Уже пошли. Масочки, смотри, леопердовые. Да, они сейчас уже на экране. Ну, да, уже ты... Вот такой все микрофон. И можно спевать. У Лерки ела дороже. Нема бажання? Чуешь? Можем купить такой микрофон и будем спевать. А ты думаешь, он работает? Конечно. И все можно эту кукерку купить, шляпу. Ай. Давай, как тебе классно. На дачу. Че на дачу? Да. Не, она прикольная. Погнали. Красивая, да? Угу. И есть. И все такие штучки на ночь. Ну, мне белая такие нравится. Это ж типа для косметики, поняла? Я короче. Знаю. Ой, вот это такая фишка классная, Ника. А ну пожми, пожми ей. Блін, я люблю таке. Купиш мені, що ти таке, я виберу? Ти хочеш такий купити? Я хочу красивий, він не красивий, він мене пугає. Не знаю, що він пугає, він такий приємний на колір взагалі. Та ну, що ти такий, блін? А це що таке високе? Я кому-то сказав, але це високе. Ти собі хочеш? А кому? Не знаю. Та він такий же самий. Ні, ну цей монстр, а цей. Ну, прикольная штука. Это типа антистресса, поняла? Чего он такой есть? А в квартире ты не хочешь? Просто в чем прикол, дивись, бля. Если я зараз поїду до тебе, как мне в лікарню їздить? Так бери просто уколы с собой, будем колоть уколы. У нас в больнице, чтобы тебя попрогревали. Ты думаешь, у нас такого нет? Так я ж з іншого міста. Ну и что? Ой, ну, класно так, грає. Так тобі допомогу медичну, якщо ти в другому місті, не можна видавати чи що? Ми там будемо жрати, блін. В тому селі. Чого ти морозишся, блін, поїхати зі мною домой? Я просто не можу поїхати. Я просто правда не розумію. Ти, ну, ти дуже зря ділиш. Ти зі мною поїхати не хочеш так само. Поїхати, походити зі мною на рісниці, блін. Так, да, але я хочу окремо пожити. Не хочу жити з родителями. Жень, я понимаю, что я никогда не живу с родителями, ну, блин. Если только так вот на дачу у вас поехать. Не я до тебя додому, а на дачу. Ну, я не хочу там. Не хочу, це не отдых. Ну, це мучення. А на що бути отдых? Ну, Жень, ну, це життя мучення. Ну, який може бути отдых, блин? Не, именно. Я хочу, щоб мама поприносила мені супчик. А ти будеш лежати, а я тобі буду приносити. Ні, ти ніхера не будеш приносити, тому що там треба стояти, блін, і батрачити біля тієї плити. Що ти будеш мені приносити? Нічого, можемо щось наваром, якогось супа, якогось борща з тобою понафіхарі. Звісно, там тільки... І будемо їсти. Да, в таких условиях там навіть не поріжеш нічого. Та яка різниця, знаєш, як це круто? Ну, пожити в якихось умовах таких прикольних, спартанських. Ну, так я їду домой, це дуже... блін, щоб віддихнути, а не щоб ще більше стресу набратися там і приїхати. А ти не можеш типу поїхати там, де комфортно, блін, там, де здорова кровать, блін, матрас. Та я не хочу, ну як можна з батьками жити неділю? Так ми ж не в одній кімнаті, це ж не однокімнатна квартира, я що нам всім в одній кімнаті треба жити. В кожного своя кімната, вони не пересікаються ніхто.
Було, щоб поснімати, походити. Я хотів би окремо з тобою пожити на дачі, серед, блін, степу широкого, на вкраїні милий, де лани широкополі. Там нема лісу, там нема річки, Жень, це не такий тобі, не така тобі дача. Ти виходиш, там городи, я розумію. Там стоїть баба Катя отак, раком нагнута, блін, помідори собирає. Я розумію, що це не условія, там, блін, я не знаю, ноу-хау якесь, блін. Це не пентхаус, я розумію, що це спартанські условия, ну, та я можу хорошо, жити давай, і в ямі. Давай я тебе відправлю в село, а сама буду там в квартирі. Давай. Просто хоча та б не бійся, я не така прям велика людина, подожди, що я не можу жити. Ти просто не розумієш, про що та я в гаражі можу жити, мені похеру. Щас, ти думаєш, щас, що я такий от, блін, що мені треба якийсь пентхаус. Ні, я обична людина. Тише. Вона завжди думає, що мені треба якісь умови, щоб це були там піпець, блін. Гаряча вода, блін, двохетажна якийсь. Вона надивилася, як ми з Ліркою, звісно, в кожному місті беремо дорогі апартаменти. Але це не є так. Алло, мама, хотіла тебе спитати, ти ще в селі? Так. А ти з папою чи ти сама? Сама. Блін, капець. Та я тут стою, Женя просто дуже сильно поривається в село. І він сказав, що він буде спати із Щапою, і з Рижиком, і з Крисами, і з усіма, сказав, буде спати. Ну я просто думала, що ти з папою, хотіла, щоб папа пофотографував, і Женя трохи успокоївся. Ну, Женя сказав, що він тю, і в подвалі ночував. Ну ти представляєш, я оце так прямо вдома не хоче. Хоче по... Я... Його ніхто не вбігатиме, він там свою комнату піде, двері закриє. Я просто не пойму, чого. Та я хочу на дачі. От Жень, я ніколи не жив я не в таких хочу. Умовах. Сарай. Та хоч в сараї жить, блін. Ну ти подивись на нього, ну що ти будеш з ним робити? Це щось можна йому сказати? Я їду, щоб віддихнути, говорю, я хочу поїхати віддихнути в комфорті, а не йти криз ганяти. А він каже, оце ти така, не можеш зі мною криз поганяти. Так це йти, щоб тут сиділа, так це, що ви тут робите? Я не хочу туди, а він каже мені, що я його бросаю, уїжджаю, я йому кажу, поїхала зі мною тільки додому. Він, ні, я хочу в село. Так кажу, що може сиді, ну тут двор, дві собаки бігають. Та ні. Ні, Женя каже, що він... Я вже скучаю. Він вже скучає, він каже, він сьогодні плакав, стояв тут, да. Коли мене казав, що йому дуже плохо, я завтра уїду, і для нього це стрес великий. Друзі, одів кофтину, бо трохи замерз. Куди ми їдемо? На уколи. Їду до Віталіка, зараз Віталік отвезе мене до своєї мами, в общем, бо мама у нього медик. То вона мене вколи, блін, ціла, блін, отака ось штука, цілий пакунок ліків. Буду колотися, бо спиною ще хуже і хуже, не знаю чому. Покращення ніякого немає. Ну, може бути, тобі треба... Але буду, блін, надіятися, що... Іще лічитися. Да, мабуть, треба їхати до Черкас, до обласної лікарні, і там вже проходити лікування. Ну, ти спочатку посмотри, що вона тебе скаже. Ну, должно воно так бути, не должно. Якщо вона тебе скаже, що вона не розуміє, чому так, і, типа, не должно так бути, то треба їхати вже в Черкаси, да. Пець, блін, тупо жопа. За спиною вообще. Тебе сейчас вообще ничего тяжелее стакана воды нельзя подумать. Кожен рік, близько к весні начинается оце загострення. Если б ты не поднял канистру, у тебя бы никакого загострення не було б. Це пипец. А що, ми вже приїхали? Так. Тут живе Віталік. От цьому сюди. Сейчас спалим. Віталіковий дом. Ти знаєш, скільки я вже сюди їздив. А Віталік вийдет, чи ти сам будеш? Ні, він вилетить. А! Він же купив оцей ковер-самоліт, чи як він літак. Ковер-літак. Ковер. Покатаємо? Як ковер буде на українській мові? А, ковер? Ні, стеля. Дуже не знаю. Ковер? Ось його тачка стоїть. Я не знаю, підлога. Ні, блін. Ні. Надо зараз загуглять кава. Будемо вчити українську. Кавіор. Зараз треба загуглять. Зараз наберу, блін, цього хлопця. Ні, ти спочатку посмотри, як буде ковер. Ковер? Да, інтересно ж. Блін, якось буде. Я не пам'ятаю. А ну. Ковер на українському.
Килим. Килим. Ё-моё, килим-килим. Килимок. Килим-гилим, блин, по чуть-чуть. Килим, всё. Це вообще крутяк. А куда мы приехали? Мы не к Віталіку приехали. До Віталі ми приехали. Тут Віталі живе. А, ось він іде. Где он? Він все, по-моєму, йде. А. Доброго дня. О, привіт. Хлопчина. Папаришин. Твоє місце зайняте. Я так і поняв. Тут сидить дівчина в положенні. Та не в положенні, я і вірімна. Так, ми зараз на укол, да? Да. Погнали. Як в тебе? Вже дзвонив. Як справи? Нормально. Отстріляв. Захеканий такий. А ти стріляв, да? Да. Ти знаєш чого? А що ти стріляв, кстати? Я мету довго. Та ладно. Да, СРПГ. Що, в натурі? Я чуть не всерпався. Дуже така... Та ти шо, клас! Да, і танку зліно з метрів 100. Офігеть! А где це таке? Ого! Офігеть! Ти смотри, щоб у тебе вторую руку не почала віднімати після таких... Да, та ради такого, блядь, може й пожертвую. Капець. Не матюкайся. Там, конечно... У мене, блін, на позвоночник вистрілить. А потім ухажуйника за мною всю життя, да, тому що стріляти хотілося, так? Да? Блін, а я проїду? Так, проїду. Проїду, да? Ребят, дивіться, скільки, блін, на очері. Це ми вже проминули половину. Черга. Черга, так. Да. Дуже церковь, велика. Церковь, какого красива. Йо-моё. Це ж все туди, блін. А, диви, тільки 92-ї є. Боже, люди тут ходять якісь безсмертні. Тупо вообще через цей. Ой-ой-ой-ой-ой. Ты прикинь, сколько людей. 50. Сколько? 50 гривен, да? Mm-hmm. Офигеть. И только 92-й, да? Mm-hmm. Ніка хоче, щоб я до неї поїхав на неділю і жив у неї неділю з батьками. Так, отдельної комнати, трьохкомнатна квартира. Прикинь? А я? Поїхали з нами. Я теж хочу. А я хочу на дачу. Віталік, ти просто не бачив ту дачу, то не дача, а просто не названня, правда. Я... Там живуть миші і там чапа і рижик сплять на дивані, на якому Женя хоче спати. Він просто не поніма, ну... Я кажу, давай на неділю, ну я з батьками просто, ну інакше, знаєш, воно не сироки, блін, ну в квартирі з батьками. Так вони не будуть до тебе приставати, ну, не да, будуть якась заходити. Я не привик, знаєш, хочеться з надачі, я думаю, у них є дача, поїхати на дачу, там, блін, машину так, у двір поставив. О, там хірова дача, там одне там мені пофігу, дача. А вона там... думає, що мені пентхаус нужен. Там просто построєний з кирпичика домик. Там мені хоч в сараї хоч жити, мені похер. Це можна щось сказати цій людині? Короче, Віталя, отака ось офігня. Все, укололась, блин, а Віталька мама мене вколола, блин, клас. Ну що, не больно? Вообще. Бачиш? Вона медик. Вот вона медик, вот вона. Вот що називається. 40 років стажа. Та ти що, медсестру? Да. Да. Вона проробила, ти що, вона так класно коле. Раз, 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 раз. Даже не, боль, не больніше, ніж в лікарні. Віталіка, ти дуже до мами їздив уколоком? Ну, как бы, сам собі вже начал давати. А чого? Він навчився сам. Сам собі навчився уколити? Ну я ж теж сам собі, але в праву сторону. А мені права вже наколена болить. Мені треба вліво, я вліво не розчитую сил. Давай я попробую. Я не для цього, щоб на мені експерименти проводити, кажу зразу. Я тебе розумію, що тобі хочеться так надо мною поїздіватися. Я хочу тобі допомогти. Мені не треба на мені поїздіватися. Не один раз, а раз п'ять. Я хочу тобі допомогти. Так, вона хоче нормально мені штриканути. Ну, реально, чого ти думаєш про мене все до так? Я ніколи про тебе погане не думаю, запам'ятаю. Ну, може, ніколи. Я поспокоюсь про тебе. Ще не разу за тебе я не казав щось погане. Да? Да. Спасибо. На дуже, здоров'я. Дуже приємно. Ми поїдемо каву пити. Каву? Да. Зараз? Ну, у нас же ж праздник сьогодні з тобою. А, да. Вітання. Спасибо, Віталічку. Женечка. Да. Тож, я думала, я тут зараз буду обсипатися картошкою фрі, обмазуватися майонезом, там, не знаю, що там ще. Отак, бросать отак піцу, знаєш, як її бросають люди отак угу. В кліпах, так? Да? Ні.